Привіт, друзі! Чи можна виїхати до Польщі раніше, як починає діяти ваше запрошення? Щоб це зрозуміти, далі дивимось у відео. Останнім часом я дуже багато отримую таких подібних запитань. Чи можна виїхати раніше, аніж починає діяти моє запрошення? Наприклад, Запрошення починає діяти з 1 січня, чи можу я виїхати 25 грудня? Ну і я отримую різні відповіді від наших підписників, що комусь вдалося проїхати, а комусь не вдалося. І така інформація приблизно 50 на 50. тобто 50% вдалося, 50% не вдалося. А як же ж по закону це все виглядає? По закону, друзі, якщо у вас запрошення з 1 січня. То не раніше, як 1 січня, ви зможете поїхати до Польщі, але ви запитуєте, чому ж тих 50% пропустили, а цих ні? А тому, друзі, що останнє рішення завжди приймає прикордонник з польської сторони, і тому він може пропустити, якщо ви з ним домовитеся, і. Гарненько пояснити, чому ви їдете раніше, і тоді він вас пропустить. А якщо ви почули від кума свата або ж перевізника, що, наприклад, вас пропустять, немає проблем, то тоді ви вже берете на себе відповідальність і все залежить від прикордонника. Якщо ви зможете йому відповісти, чому ви раніше їдете, то вас, можливо, можливо так пропустять. І якщо ви, друзі, стикалися з такою інформацією, то прошу написати свою історію в коментарі під цим відео для того, щоб. Інші люди, інші українці, які планують їхати до Польщі на роботу, також могли б побачити різні відповіді, різних людей, різний досвід і. З цього всього досвіду взяти найбільш підходящий для себе варіант, за що ми вам всі будемо дуже і дуже вдячні. Ну а на сьогодні, друзі, у мене все. Сподіваюсь, що я коротко зміг вам пояснити, що і як. Також прошу вас писати свої історії, різні, які у вас траплялися, наприклад, випадки на території Польщі при роботі в Польщі. За що ми також будемо вам дуже вдячні, адже. Ваша практика допомагає нашим заробітчанам не потрапляти на різні схеми шахраїв. Ну і побачимось до наступного відео!